Вже менш ніж за місяць, 25 жовтня, українці знову йдуть здійснювати волевиявлення. Однак багато хто досі не знає, що ж отримає на виборчій дільниці. 16 липня парламент затвердив новий бюлетень. У ньому виборцям слід поставити позначку напроти партії, яку підтримують, а поряд вписати номер кандидата від неї. Перше, що потрібно знати виборцям, це те, що буде 4 бюлетені, кожен отримає. Це буде бюлетень виборів голови громади, бюлетень виборів місцевої громади, ну, наприклад, що місто Хмельницький, це буде Хмельницька міська рада, бюлетень виборів до районної ради та до обласної. От якщо говорити в випадку міста Хмельницького, то 3 з цих бюлетенів це буде так звані пропорційна система за відкритими списками. Це вперше в Україні буде застосовано. Чим особливий такий бюлетень? Це тим, що там є аж 2 клітинки. Тобто громадянин, виборець, зможе не лише обрати партію, яку підтримує, в першій клітинці поставити будь-яку позначку, тут традиційно, так як було і раніше в бюлетені, а й в другій клітинці вибрати конкретного кандидата з виборчого територіального списку. І тут важливо, щоб розуміти, що на сьогоднішній день згідно виборчого кодексу потрібно буде проголосувати так, як це раніше були вказувались індекси в поштових марках. Тобто трафаретним способом нанести номер кандидата, якого особа підтримує. Це не обов'язково, тобто достатньо одної позначки. При цьому важливо не зробити помилку, наприклад, не проголосувати за партію одну, а кандидата з іншого списку, тому що на сьогоднішній день це заборонено, однак виборцям потрібно бути уважними, тому що Верховна Рада планує все-таки встигнути внести зміни і врегулювати ці питання, тому що є великі сумніви щодо того, що скільки буде недійсних бюлетенів, щоб зменшити ці ризики. Ініціатори змін до виборчого законодавства сподіваються, що це допоможе провести місцеві вибори прозоро і чесно. У громадській мережі «Опора» вважають, що кандидати, виборці і члени виборчої комісії із нововведеннями впораються. Однак, щоб не наробити помилок, виборцям слід ознайомитись із зразком бюлетня заздалегідь.